Год у руля. В середине апреля исполнится год работы правительства Гройсмана. По словам политологов, Кабмин может занести себе в актив макроэкономическую стабилизацию, возобновление сотрудничества с МВФ, получение финансовой помощи от Евросоюза, а также доступ к кредитным гарантиям США. Эксперты говорят, в целом новому составу правительства удалось стабилизировать ситуацию в государстве. На мій погляд, головний результат цього уряду, і це дуже важливо не тільки для нього, а для суспільства, для країни в цілому, це відновлення економічного зростання. Да, цифри скромні, 2% всього, але головне, що подолана тенденція падіння економіки. Вони зробили і соціальні питання, зокрема, от, на мій погляд, найбільш таким резонансним, найбільш рішенням, яке найбільш запам'яталося, стало підвищення вдвічі мінімальної заробітної плати.